Колишній головний військовий прокурор України Анатолій Матіос став волинським адвокатом. Посвідчення йому видала Рада адвокатів Волині 15 травня. Що цікаво, цього ж дня посвідчення адвокатів у Луцьку отримали іще 14 колишніх прокурорів. Серед них і підлеглі Матіоса. Таку інформацію можна побачити і перевірити у Єдиному реєстрі адвокатів України. Найцікавіше, що усі колишні прокурори на чолі із Матіосом отримали посвідчення адвокатів в один день та за однією робочою адресою – Луцьк, проспект Грушевського, будинок 4. Виходить, усі гуртом без проблем склали іспит. Чому колишні прокурори обрали Волинь для отримання адвокатських посвідчень – невідомо. У Раді адвокатів Волині пообіцяли прокоментувати ситуацію. До слова, серед тих, хто отримав адвокатські посвідчення – і Андрій Філюк. До того, як отримати адвокатське посвідчення, він був начальником спеціального відділу Головної військової прокуратури. Окрім того, він є син колишнього голови апеляційного суду Волині, а нині судді Конституційного суду Петра Філюка.